розовий, розовий вертає. А є зелені кисні, не вибачте. Так он и не завязан, просто спрятан. Можешь достать. Спасибо. Как мне интересно. Только завязан. Сейчас будет интересно. Думаешь? Сейчас будет этот самый, как говорит мой картавый друг. А что у вас, подожди, это не те команды. Насчет банка Салтовский нас кандидат. Ну що, друзі, повертаємося, ми не розпочинаємо наступний поєдинок нашого ігрового дня. Дуже цікавий матч. Особисто, на мою думку, один з найцікавіших матчів нашого сьогоднішнього ігрового дня, у якому між собою зустрічаються колективи Ощадбанк та Салтівський м'ясокомбінат. Ну і давайте коротенько до складів команд. Колектив Ощадбанк, вони у біло-синій формі. Перший номер Сергій Кононенко, голкіпер, 21-й Руслан Алмазов, 94-й Богдан Бінюженко, 20-й Сергій Давиденко, 9-й Святослав Жук, 17-й Станіслав Міхальов, 7-й Євген Петренко, 5-й Максим Скриник, 13-й Юрій Фещенко та 14-й Олег Хіміч, але перший момент створюють гравці Салтівського м'ясокомбінату. Є навіть перший удар у площину воріт, але все ж таки нічим не закінчився, крім кутового, ну, але початок вже дуже цікавий. Ну і давайте коротенько до складу Салтівського м'ясокомбінату. Вони у білосірій формі. І тут удар стійка, який момент. Ну, не встиг я навіть назвати. На склад Салтівського м'ясокомбінату, який я вспомнив этого Ван Персі на чемпіонаті міра туди. І момент, і що, чи буде удар? Ну, я не вже не встигаю назвати навіть склад, який поєдинок нас очікує, друзі. Ой, мені навіть важко уявити, ну. І давайте просто ж таки перейдемо до складу Салтівського м'ясокомбінату. Перший номер Євген Максименко у воротах, 69-й Максим Бунчук, 9-й Артем Грогола, 10-й Петро Зарецький, 20-й Денис Ігнатов, 11-й Андрій Курамшин, 15-й Владислав Морозюк, 6-й Олександр Орел, 7-й Роман Помазанов, 8-й Володимир Храпов, 3-й Антон Черицев, 77-й Віталій Швалюк та 25-й Антон Шевченко. Ну і які вже були моменти? У нас один момент був дійсно дуже небезпечним гравцем колективу Ощадбанк, який був чудовий удар від Хіміча, м'яч влучив у стійку. Ну і дійсно у Салтівського м'ясокомбінату також був удар у площину воріт, але взяттям воріт він не закінчився. Ну і дійсно гравці колективу Ощадбанк, як і Салтівського м'ясокомбінату, перебувають у непоганій формі. Салтівський м'ясокомбінат вийшов з другого місця групи А. За сумою забитих та пропущених, вони опинилися попереду Оллерів, ну і вийшли у плей-офф основного кубку. І Помазанов, атака зараз, і що, може бути передача, але не повірив, що партнер віддасть йому цей пас. Ну і непоганий вже був шанс у них. Ну і колектив Ощадбанк вийшов з першої позиції у групі F, перегравши колектив КПЛО та Saints. Так, дійсно, ну і Ощадбанк є дебютантами нашого турніру, ну але одразу з перших поєдинків вони показують, що дійсно команда має дуже хороший рівень. Гравці колективу Салтівський м'ясокомбінат зроблять перше порушення.
Є закидання і що? Боротьба знову Ломнівців таки у цьому епізоді. Максименко рятує свою команду, ну і... Є удар, ще один сей від голкіпера. Не придеться атакувати гравці колективу Щитбанк, ну і... Дійсно... Спочатку перших хвилин можемо бачити, що гра буде... Дуже і дуже бойова. І закидання Швалюк. Передача, і може бути момент, і що? Не знаю, передача знову. І гармата 87-го номера. Стати з коміса кумінату. І 1-0 стає рахунок Віталій Швалюк. На 5-й хвилині забиває, ну і виводить свою команду вперед. Такий удар з лівої. Ну і гольова передача від Антона Шевченка. Ось так, дійсно, як чудово знайшли шанс гравці Салтівського м'ясокомбінату. Дійсно, який постріл від Швалюка. І знову він зліво і пробиває. Ну і спроба номер два була, але... На цей раз йому все ж таки не вдалося влучити у площину і забити. Ну, але спроба непогана все ж таки. Ну і продовжуємо зараз знову, дійсно, тепер же Щитбанку потрібно повертатися у гру, але Салтівський не збирається зупинятися, є удар по воротах і удар ще один у площину воріт, але все ж таки голкіпер на місці. Ну і помилка, боротьба і без фолу можна грати. І знову чисто, так без фолу і прохід, що чи буде простріл? І розвертають іще у боротьба, все ж таки м'яч. І відкладений фол для гравців Салтівського м'ясокомбінату. Другий фол. Ну і два порушення правил вже. Є гравці Салтівського м'ясокомбінату. На початку першого тайму, зараз знову передача. І що буде удар? Ні, удару все ж таки немає. Зараз може бути небезпечна така 3 в 3 і... Ні, все ж таки призупинилося гравці Щитбанку, ну і... Є далі передачі, і передача все ж таки є, але... Не вдалося завершити, ну і... Чергова атака буде від гравців колективу СМК, ну і намагатимуться вони... знайти свій... моменти передачі. І чи буде удар? Ні. Удару немає і для і у СМК залишається м'яч так. І що є закидання, ну, ні, все ж таки партнери один одного не зрозуміли і втрата, ну але який бойовий початок поєдинку. Дійсно перші 7 хвилин пролетіли, ну майже непомітно. Обидві команди атакують, створюють моменти, ну і СМК вже силами Швалюка. Вийшли вперед, ну і тепер Щитбанку потрібно відігруватися, і знову вони атакують, і далі передача на партнера, але ні, все ж таки спроба була дуже непогана, ну але продовження ніякого вона не знайшла. СМК атакують, і ще фол! Так, ми порушення правил, і штрафний буде дійсно, тут чистий фол, і буде небезпечний штрафний, ну і подивимося все ж таки, хто буде пробивати. Ще біля м'яча Курамшин, все ж таки так він готується завдавати удару, ну і є удар по воротах, ні, все ж таки удар був оплачено, але без проблем для голкіпера, і що тут зараз головне не помилитися гравцям СМК, ну і є передача, ну все ж таки вони вирішили в цьому епізоді зіграти спокійно. Одразу на виніс, і що може бути момент для удару, і що, яка помилка, ну і хто тут? І все ж таки у цьому епізоді Максименко перший врятував він свою команду, ну і тепер контратак розпочинається від СМК. Ну є пас в центр, але нікого там немає. Ну.
І прокіти, чому? Чи буде удар? Ні, удару немає. Зараз може бути удар. Є удар заблокований. І зараз головне не помилитися, не сфолити, але все ж таки браво у цьому епізоді, останнім залишається Черецев, ну як він у цьому епізоді підстрахував своїх гравців, якби його там не було, він був би чистий вихід Вичнавічі. Шанс для гравців Ощадбанку зрівняти рахунок, але все ж таки ні, ну яка гра у нас на зустрічних курсах моментально, просто як одні, так і інші виходять з-під оборони в атаку, просто на швидкості вилітають, ну і летять гравці колективу Ощадбанк, щоб відігратися. Є ще один удар у площину воріт, але не становив ніякої загрози для голкіпера Сотівського м'ясокомбінату. Ну і знову мають вони шанс розіграти атаку, і що тут без порушення правил, так. Солі прохід по флангу, є удар з носка, ну і дійсно постріл зависоко, ну і 10 хвилин у нас вже минуло у перші 20 хвилин. Це дійсно футбол у нас максимально активний, як з боку однієї, так і іншої команди. Ну і все ж таки очікуємо на черговий забитий м'яч. Ну якщо заб'є Ощадбанк, то інтрига просто повернеться. І взагалі у нас буде максимально вибуховий поєдинок, ну але якщо заб'є Салтівський м'ясокомбінат, ну цікаво буде подивитися, чи будуть вони грати все ж таки по рахунку, чи будуть продовжувати атакувати. Зараз, незважаючи на те, що вони ведуть 1-0, вони дійсно дуже активно атакують і зараз можуть забити. Є удар по воротах. Бунчук залишився один на вільному просторі, пробував, але влучив у гравця Ощадбанку, ну і заробив кутовий, швидко розіграли, але все ж таки м'яч залишається у Ощадбанку. І є удар по воротах, ну все ж таки з ворота пролітає цей постріл, ну і закінчується ця атака СМК нічим, ну і момент Ощадбанку, який шанс, передача від голкіпера, ну і отримав м'яч Міхальов, пробивав, але все ж таки не вдалося йому влучити у площину воріт, але черговий дуже непоганий момент у гравців Ощадбанку для того, щоб вийти вперед, і що є передача. І ні, все ж таки браво цьому епізоді, Мончук до кінця відборовся, ну і все спокійно у СМК у цьому епізоді, ну і продовжують вони чергову атаку. Швалюк, є передача, але все ж таки немає продовження і поки що все спокійно, зараз головне помилитися, є рука, ну і третій фол. Ну зараз знову момент, і міг бути дійсно непоганий момент Ощадбанку, вже готувався насправді Алмазов пробивати, але в останній момент Зарецький все ж таки виносить м'яч кутовий. І знову ще один удар вірці в Ощадбанку, він блокується і зараз головне не помилитися, Шевалюк розганяється, він саме з того флангу з лівої забив і м'яч виходить, все ж таки так, ну, виходить м'яч. І розпочинають свою атаку гравці Ощадбанку, і зараз є перехоплення, і без фолу головне. І в один дотик обігрується. І відкладений фол, то. І другий фол для Ощадбанку. Є передача далі, ну і чи буде втрата? Так, все ж таки є втрата від гравців Ощадбанку, ну і в останні хвилини медведям дійсно так активно атакувати, як вони розпочинали у
перші хвилини, ну і зараз дійсно СМК більше, Салтівський м'ясокомбінат більше володіє ініціативою. Першому таймі, ну і вони намагаються створювати більше моментів. Є удар по воротах із сейв голкіпера, ну... Дуже непогані постріли. Атаку Щитбанку, але все ж таки брав у цьому епізоді Горгола. Перехопив, іде передачу на Шевалюка, і що далі? Є ще один пас, і ні, все ж таки не вдалося прийняти цей м'яч. Але спроба була дійсно дуже непогана. І тайм-аут все ж таки буде для Ощадбанку, дійсно потрібно їм зараз щось вирішувати, і 5 хвилин до закінчення першого тайму. І повертаємося ми після тайм-ауту з боку. І повертаємося ми так після тайм-ауту з боку колективу Ощадбанк. Намагалися вони швидко розіграти, але ні. І момент, і що? Гол! 2-0 стає рахунок ось так. СМК робить дубль, ну і гол забиває Роман Помазанов на 16-й хвилині. І знову, яке закидання брав у цьому епізоді Максименко, голкіпер закидає. Ну і рахунок стає 2-0 на користь Салтівського м'ясокомбінату. Ну і Ощадбанку вже потрібно забивати двічі. Ну і все ж таки, подивимося, як вони будуть намагатися відігруватися. Ну і 4 хвилини є ще у першому таймі. У них для того, щоб забити хоча б один, ну або в СМК, щоб максимально збільшити свою перевагу. Зараз знову ми бачимо Ощадбанк в атаці, що чи буде удар, ні, поки що удар немає, але удар з лівої заблокований. І пас в центр, удар ще один. Черговий момент Ощадбанку, але все ж таки ні, не вдається їм завдати удару в площину воріт, ну але черговий непоганий шанс. Ну і зараз знову атакують СМК, ну і що передача Помазанова, 3-0! Ось так, все ж таки, ну і поки що розривають гравці Салтівського м'ясокомбінату у першому таймі. Салтівський м'ясокомбінат Ощадбанк, ну і гол забиває Антон Черецев на 17-й хвилині, ну і з гольової передачі Романа Помазанова. Ось так, дійсно. Ну, Ощадбанк вже надскладне завдання буде зараз дійсно у другій 20-й хвилинці, тому що потрібно їм забивати три м'ячі, ну і все ж таки, чи побачимо ми інтригу у другому таймі, друзі, чи ні, ну це дуже цікаве питання, і фол, четвертий.
Так, дійсно, четвертий фол для гравців колективу Салтівського міського комбінату. 6 фолів, 10 метрів. І є удар по воротах. І чи буде удар з другої спроби? Ні, навіть не буде. І все ж таки удар від воріт. Ну і 2 хвилини залишається до кінця першого тайму. Ну і Швалюк знову вирішує розрядити свою гармату, пробиває з дальньої відстані, ну і у площину воріт. Влучає кутовий, швидко розігрують, знову Швалюк пробиває, ну але цей раз йому вже не дали так просто пробити, ну і атака у Ощадбанку, не розганяються вони, і передача, є ще пас заблокований, і можна грати, показують без порушення правил. Тут корпус брони, навіть є удар по воротах і відкладений фол. Ні, третій фол для Ощадбанку. І ні, все ж таки не вдалося розіграти цю атаку Ощадбанку. Дійсно був удар по воротах, ну але ніякої небезпеки він не завдав. Ну, розпочинаючи у нас остання чиста хвилина у першому таймі, ну і все ж таки Салтівський міський комбінат продовжує атакувати, є закидання, ось перехоплення, 3 в 2, вихід, ну коли як не зараз Ощадбанку намагатися забити, і ні, все ж таки втрата, ну і не вдалося їм розіграти у цьому епізоді, ну і Курам вже не з м'ячем, і знову Салтовський особливо спокійно тримає м'яч. Ну, вони вже просто будуть догравати цей перший тайм, рахунок їх абсолютно влаштовує. Ну і їм можна навіть просто вже втримати рахунок, тому що 3-0 це дуже впевнений результат. Ну і тайм-аут для Салтовського місокомбінату за 20 секунд до кінця. І повертаємося після тайм-ауту з боку Салтівського місокомбінату. Розігрують вони, намагалися вони розіграти на гарну комбінацію, ну і пробити не дають, і м'яч залишають у Салтівського місокомбінату, і 15 секунд до кінця продовжують вони все ж таки цю свою затяжну атаку, і вийшов час, просто вийшов час, ну і і остання атака у нашому першому таймі, друзі. Ощадбанк атакує, передача під удар, є удар, ні, в руки голкіпера, спокійно він забирає м'яч, ну і є удар по воротах, і закінчиться перший тайм. У нас рахунок 3-0 для користь Салтівського місокомбінату. Друзі, повертаємося після перерви за декілька хвилин. Thank you.
Ну що, друзі, повертаємося на другий темп поєдинку між колективами Ощадбанк та Салтівський м'ясокомбінат. Після першого тайму у нас рахунок 3-0 на користь Салтівського м'ясокомбінату. Віталій Швалюк на 5 хвилині відкрив рахунок дальнім ударом. На 16-й Роман Помазанов подвоїв перевагу Салтівського м'ясокомбінату. На 18-й хвилині Антон Ченцев довів її до більш ніж комфортної. Ну і дуже серйозне завдання стоїть у Ощадбанку, дійсно не пропустити, вибачте, забити три м'ячі, як мінімум, у другому таймі, ну і не пропустити, тому що будь-який пропущений гол ускладнює їх ситуацію, потрібно їм буде забивати все більше і більше, ну і першочергове завдання дійсно у них стоїть, як мінімум, забити три і не пропустити жодного, ну подивимось все ж таки. Чи впораються вони з цим завданням, і чи подарують нам три Ощадбанк саме у другому таймі, ну і намагаються дійсно не спочатку другої 20 хвилинки дуже активно грати, вмикають високий пресинг, ну і самого початку намагаються забити хоча б м'яч, є удар по воротах. Голкіпер на місці, ну і перший удар пущений від Ощадбанку у другому таймі. І удар все ж таки є, але не вдається, ну і зараз тепер же Салтівський м'ясокомбінат. Буде атакувати на Салтівський м'ясокомбінат, все влаштовує, вони ведуть комфортно рахунку, але не збираються зупинятися, хочуть забивати ще, і 4-0 стає рахунок, ось так, 22-га хвилина. З гольової передачі Петра Зарецького гол забиває Максим Бунчук, ну і ось так, Салтівський м'ясокомбінат, ну не зупиняється просто і продовжує забивати і забивати, ну і тепер Ощадбанку потрібно забивати мінімум 4. Ну продовжує не атакувати, але все ж таки ні, браво, Салтівський м'ясокомбінат. Прекрасна гра в обороні. І все ж таки. Між ними.
Ну, Щитбанк продовжує атакувати. Дійсно, вже голкіпер п'ятим польовим виходить. Ну і є передача. Помилка і... Ні, все ж таки не залітає м'яч у ворота, але спроба непогана. Ну і все ж таки у цьому епізоді забити не вдалося. Є закидання, що буде удар? Ні. Удару немає, але... Салтівський м'ясокомбінат перехоплює, передача Помазанов. Один з найкращих гравців Салтівського м'ясокомбінату. Удар по воротах. І що тут? Фол, так, ну і буде відкладений. І... Так, і два порушення правил для Салтівського м'ясокомбінату. Ну і розігрують штрафний, удар по воротах є заблокований. Ну як швидко розіграли гравців Щитбанку, ну і... Браво цьому епізоді Хіміч, два фоли зробив. І що, є удар, але вище воріт пролітає м'яч. Ну, як все швидко дійсно відбувалося у ці секунди, що навіть не встигаєш спостерігати за всім, що відбувається на полі. Ну, але все ж таки, зараз пауза, і гравці Салтівського м'ясокомбінату знову перехопили м'яч, ну і... Розпочинають вони свою чергову атаку, ну розуміють, що... Чим більше вони будуть тримати м'яч атакувати, тим менше шансів гравців у Щитбанку буде забити необхідні 4 м'ячі. Ну і Швалюк чудово розвертає одного. Далі проходить. І що показують? І м'яч не виходить. Але зараз все ж таки чудово прихоплюють гравці Салтівського м'ясокомбінату. Знову Швалюк. Удар буде. Ні, є передача і гол! 0-5, цей рахунок. Ну, Віталій Швалюк віде гольову передачу на 25-й хвилині. Ну і гол забиває Роман Помазанов, який робить дубль у нашому матчі. Так, ну і що, друзі, все ж таки. Відбулася зміна голкіпера у воротах у Щитбанку. У першому таймі ворота захищав Богдан Бінджаренко. Ну і зараз у воротах у Щитбанку Сергій Кононенко. Ну і Швалюк. Атака, передача, але все ж таки ні. Перехоплення від Щитбанку, але знову Салтівський. В атаці буде удар? Ні, удару поки що ніякого немає у цьому епізоді. Але все одно Салтівський м'ясокомбінат спокійно діє. Атакує, зараз можна перехопити? Ні, все ж таки. Немає перехоплення і далі передача. Чи буде удар? Ні, удару все ж таки. Немає, ну і Помазанов удар по воротах з цієї голкіпера, ну і... Ніяк все ж таки не вдається у Щитбанку дійсно у другому таймі зібратися силами. Хлопці намагалися розпочати дуже активно початок другого тайму, ну але... Пропустили двічі, ну і... І все ж таки вони помиляються при введенні м'яча з боку варіння. Дійсно, вдається, у них багато чого в атаці. Не створюють вони моменти, але Салтівський м'ясокомбінат продовжує тиснути і... Фол! І фол! І другий фол для Ощадбанку, ну і буде штрафний удар. І що, є передача і під удар, і можна добивання є, але все ж таки м'яч залишається і для Салтівського м'ясокомбінату, і під удар знову, ще один аут буде.
Дійсно, другий тайм повністю йде поки що під контролем Салтівського м'ясокомбінату. Продовжують вони атакувати, тиснути, створювати моменти. Ну і два забиті м'ячі на початку другої 20 хвилинки є ідеальним підтвердженням того, дійсно, що Салтівський м'ясокомбінат максимально зібраний у цьому матчі. Ну і хочуть вони все ж таки забрати весняний кубок. І Ощадбанк все ж таки не стає завадою на їх шляху, хоча особисто я перед початком поєдинку думав, що ця пара просто буде дуже цікавою і результативною, ну а маємо зараз по ходу поєдинку, що дійсно дуже результативно, але поки що з боку однієї команди, ну і зараз був моменту черговий у Салтівського м'ясокомбінату, могли вони забивати все ж таки в шостий, Олександр Орел шостий номер пробивав, але все ж таки забити йому не вдалося, ну і Ощадбанк все ж таки намагається атакувати, передача є. І на виніс все ж таки є перехоплення, і два в одного. І чи буде передача в центр? Є передача, удар по воротах, сейв голкіпера, ну і яка самомотивація все ж таки у цьому епізоді була від Олександра Орла. Не забив він, голкіпер врятував, але він одразу просто сам собі показав, що потрібно забувати. Зараз знову чергова атака від Салтівського м'ясокомбінату. Взагалі не збираються вони зупинятися. Весь другий тайм атакують. Ну і 5-0 їх не влаштовується. Занадто мало для них. Хочуть вони забувати ще. Тут головне без порушення і чисто. Перехоплення, боротьба. І головне, що без фолу. Ну і є удар по воротах. Ну і все ж таки був удар, але все ж таки удар. По зворотний момент, Ощадбанку, невже це буде перший м'яч, ну передача під удар, і удару ну немає. Мені здавалося в один момент, що Алмазов буде все ж таки сам пробивати, але він шукав варіант для передачі, ну і знову атака Салтівського м'ясокомбінату, передача, ну і назад обігрується, є удар по воротах, але по зворота. І продовжимо, 10 хвилин залишається у нас до закінчення нашого поєдинку, ну і нереальне завдання просто у Ощадбанку забити 5 м'ячів, а враховуючи те, що Салтівський м'ясокомбінат весь другий тайм домінує, продовжує атакувати, ну і не збирається зупинятися, тому я думаю, що надскладне завдання у Ощадбанку, ну і все ж таки зараз пробувають вони. По воротах є удар, ну і кутовий буде все ж таки так. І передача, і ще один пас. І удар від воріт все ж таки, ну не вдалося нічого реалізувати з того кутового гравця Ощадбанку, ну а Салтівський м'ясокомбінат продовжує атакувати. І знову чергова атака, передача. Мені здається, можна зараз пробити з лівої атаки. Є саме удар по воротах, ну але вище воріт стріляє Бунчук, ну і чергова можливість зараз може бути у Ощадбанку розіграти атаку, ну і забити хоча б один м'яч, ну і зараз є атака, передача, ну і перехоплення від Салтівського м'ясокомбінату, два в одного, вихід, передача і удар, є по воротах, і все ж таки забити не вдалося, ну але це в будь-якому випадку було дуже-дуже близько, ну і черговий момент був у Салтівського м'ясокомбінату для того, щоб зробити рахунок 0-6, ну і знову вони перехоплюють м'ячі. Чергова атака, ну чи буде удар? Ні, удару немає все ж таки. Гравці Ощадбанку
поки що у цьому епізоді дій-на-дій в обороні, але знову атака продовжується другим темпом, ще під удар. І чи буде удар? Ні, удару ніякого немає у цьому епізоді. Тепер же під удар, є удар по воротах. Знову стріляє Бунчук, ну і знову цей раз поруч зі стійкою вже його удар. І боротьба, ну і що, зараз головне не втратити Солодівського м'ясокомбінату. Так, через голкіпера грають. Я взагалі дуже рідко згадуємо Максименка у другому таймі, тому що не атакує майже Ощадбанк. Ну, Солодівський продовжує тиснути, є ще одна передача, ну і... Кутовий буде. І ще один удар, ну це не така більша пристрільна передача була від того, таки Бунчука, ну але... Все одно м'яч пролітає і немає адресату, ну і Солотівський м'ясокомбінат навіть, коли Шебанк розпочинає атаку, дуже високо пресингує, ну і взагалі не дає ніякого шансу спокійно розіграти у Шебанку хоча б атаку, ну і дуже-дуже високий пресинг, ну і зараз у Шебанк вже вийшли зі своєї половини поля і починають атаку, і ще й фол. Так, третій фол для Солотівського м'ясокомбінату, ну і штрафний буде. І швидко розігрують гравці Ощадбанку, цей штрафний вирішують не бити, а спокійно розіграти, ну і аут зроблять, і ще передача, і ну, навіть удару немає. Зараз головне не помилитися, дуже близько до помилки Ощадбанк, так все ж таки м'яч у них забирають і майже втратили, але гравці Ощадбанку перехопили, і що передача буде, чи буде удар, є удар і гол! 1-0, ну яке святкування, і гол забиває 9-й номер Ощадбанку Святослав Жук, ну який просто сольний прохід на 35-й хвилині він... Забуває цей гол, ну святкування таке, наче вимучав дійсно він цей м'яч, ну але чудово дійсно він пройшов сольно, браво, 9-й номер Ощадбанку, ну молодець Святослав і 4 м'ячі за 5 хвилин, ну завдання з таких близько до нереальних, але все ж таки, знаєте, як то кажуть, дива бувають і в футболі також, тому не варто списувати Ощадбанк з рахунків. І... Да, четвертий, это четвертый. Не, все есть. Еще и пятый. Пять порушений правил. Пятый фол для гравців коллективу. Салтівський м'ясокомбінат, ну 6 фолів 10 метрів. Немає вже більше права на помилку у Солотівського м'ясокомбінату, і кожен наступний фол буде критичним. А якщо зараз заб'є Ощадбанк зі цього штрафного, шостий фол, там і може бути 3-5. Ой, друзі, що може бути у нас така кінцівка. Ну, але це такі вже більше наші сподівання, як таких нейтральних болівальників. Ну і був дійсно штрафний удар, але він був заблокований. І продовжує атакувати Ощадбанк, є ще один удар по воротах. Дійсно, який бойовий крик назад, просто, я думаю, його почули навіть на другому полі. Ну і зараз знову шанс Солотівського м'ясокомбінату, передача на Помазанова, ні, заблоковано, і без порушення правил. І Швалюк перехопив удар Швалюка, ну і 1-6 все ж таки, Віталій Швалюк робить різницю, ну і забиває гол на 37-й хвилині, і рахунок стає 1-6. Ну і знову Ощадбанку потрібно тримати 5, ну все ж таки тут же можна впевнено сказати, що Солотівський м'ясокомбінат проходить далі, все ж таки він буде боротися за весняний кубок, ну а колектив Ощадбанк бажаємо успіху далі саме
в їх змаганнях, ну і хотілося б їх бачити дійсно у новому сезоні, тому що команда дуже бойова. Добре грає, ну і я думаю, вони також зможуть показати дуже непоганий рівень. Ну і 2 хвилини у нас залишаються до кінця поєдинку. Ну і є удар в площину, але все ж таки спокійно Максименко рятує свою команду. І зараз головне не помилитися гравцям Салтівського м'ясокомбінату. Ну і немає помилки, передача і... І знову все ж таки продовжиться атака Салтівського м'ясокомбінату. Передача в один дотик, і ось 2 в 2. Ну і черговий вихід, є удар по воротах, ну і кутовий буде для Овшенманку. Так же ж таки зробляють вони шанс на кутовий удар. Ще одна прострільна передача, ну а на добивання то нікого немає. І все, все ж таки закінчується ця можливість для Овшенманку. Ну і 1,5 хвилини до кінця, як високо просинахує Овшенманк, ну і що? Чисто показують. Ну і емоції все ж таки гравців Овшенманку. Ви чуєте, ось перехоплюють вони м'яч. І безпорушне право забирають, ну знову 2-2, вихід, може бути передача. Ні, чи буде удар? І є передача, все ж таки намагався віддати гравець Салтівського м'ясокомбінату, але ні. Нічого не вдалося, боротьба, чисто можна грати. І продовження вже у нас остання чиста хвилина у нашому матчі, ну але не вдалося Овшенманку, ну і шостий фол не заробили, і все ж таки момент для розіграшу не знайшли. І знову передача, але заблокована вона і тайм-аут. Повертаємося після тайм-ауту з боку Салтівського м'ясокомбінату. Вирішили вони щось показати екстравагантне, скажімо так, в останні секунди. І перехоплюють вони м'яч, і що розганяють атаку, ну і момент під удар. І що? Немає фолу, але є удар по воротах, не повз ворота. Відкладний фол третій для Ощадбанку, ну але це нічого вже не вирішує для них. Є закидання, яке карате вже. Ну ви самі чуєте, це кія дійсно і втрата все ж таки від Ощадбанку на лінії. Вели м'яч, ну і остання атака зараз буде у Салтівського м'ясокомбінату, ну і боротьба. І 2 секунди, і все, друзі, закінчиться поєдинок, 6-1 на користь Салтівського м'ясокомбінату. Вітаємо з перемогою і виходом далі. Ну і колектив Ощадбанк бажаємо успіху у наступних матчах. Друзі, залишайтесь з нами, наступний поєдинок за декілька хвилин.